Ще до того, як я прибуду до овального кабінету, я врегулюю катастрофічну війну між Росією та Україною. І для цього мені знадобиться не більше одного дня. Вже в зверненні Трампа до своїх виборців в своєму штабі, да, там вже лунали більш дальні перспективи, як на мене. Тобто про всі війни в світі, да, які мають закінчитися і не мають бути при Трампі, президенті, жодних війн, як це він каже, було свого часу, коли він був 45-м президентом. Тому я роблю висновок, що 24 години вони перекочують в більш довший термін. Проте свідчить, наприклад, заява такого товариша, як Пісков, да? Який сказав, що ні, їхнє СВО, так називаємо, воно не закінчиться за години. Тобто вони демонструють, що хочуть, як на мене, суб'єктивна дуже оцінка, що вони все-таки будуть намагатися говорити з Трампом з позиції сили. Тобто вони максимально зроблять багато успіхів або спробують на фронті зробити ситуацію критичним або ще якимось, і потім тут уже качати, як кажуть, свої права. Це погана історія, і від цього тут можна малювати тоді сценарії. Умовно, якщо Трамп, ну, включає, будемо називати план 24 години, але ми розуміємо, що це вже інше, це просто назва. Така популістична, але він включає, скажімо так, короткий варіант закінчення війни. Тобто він, як казав, телефонує Зеленському, він телефонує Путіну, десь посередині зустрічається, і він, як він любить, в такому спокійному стані своєму психологічному, це питання вирішується. Зараз ми бачимо ознаки, що Російська Федерація не готова йти на цей сценарій. І, звісно, що це ще не Путін сказав, але все одно Путін дуже рідко щось напряму говорить. У нього є говорящі голови Медведєв, який взагалі на секундочку пророкував Трампу смерть як одному із президентів Сполучених Штатів. Я думаю, що в штабі Трампа, і Трамп – це, ну, як людина, яка дуже не любить, коли його чимось лякають, це запам'ятають. І тоді цей короткий варіант, що опирається в те, що тут є елемент, скоріше за все, ну, примушення України до якихось дій, які там передбачають гіпотетично там поступку територіями на певний час, да? Замороження конфлікту. І тут питання до України і з того, що говорив президент весь цей час, Україна, скоріше за все, на це не піде. І тоді ми бачимо, що дві сторони не готові до цього короткого варіанту. І тоді він стає тупіковим, і він має перейти в якийсь інший. Інший варіант – це якщо Російська Федерація зразу починає стартувати і казати, що все, що там Трамп, все, що ви пропонуєте, це все не те, ми хочемо те, що ми сказали в своїх ультиматумах. І ми не підемо ні на які поступки, хай йде на поступки виключно Україна. Тоді Трамп може включити злого поліцейського. І один із варіантів, це озвучувалось і в нашому експертному середовищі, і в американському, і європейському, що він може надати нам необхідні дозволи, необхідну кількість зброї, а також, наприклад, зіграти з Росією в те, що вони люблять, це в Радянський Союз. Маю на увазі опустити ціну нафти до $40, да? І нагадати, що в Радянському Союзі не все було гарно, і тримайте, і працюйте тепер з цим. Зрозуміло, що це Росії не сподобається. Що буде робити Трамп, якщо Україна не буде погоджуватись? Коротка перспектива, дуже серйозно тиснути. Тиснути політично, тиснути медійно, тому що ми бачимо, як на Україну можуть тиснути. І це ми бачили весь тривалий, ну, досить тривалий час. Нас підштовхувало до простих рішень. Навіть при тій адміністрації, яка вважалася там далеко від Трампа. Цей момент треба пережити, вистояти. Скільки це? Ну, щонайменше це півроку, з урахуванням оцих двох місяців, які будуть, ну, скажімо так, до інаугурації, да? Умовно. І там плюс 4.
А потім, я думаю, що є такі фактори, як Росія, які обов'язково щось учудять і щось зроблять, що Трамп буде переглядати своє ставлення до своїх обіцянок і до Росії, і до встановлення миру в тому чи іншому вигляді. Я експлуатую той образ, який свого часу зробив сам Трамп. Він перевів дебати і передвиборчу цю боротьбу в образи боксерів. Так от, якщо взяти цей образ, то Україна має стати в кут, максимально захистити себе і витримати оці всі удари, беру в лапки, примушення, і гнути свою лінію. І час просто розставить все на свої місця. Якщо ми вистоїмо і не впадемо під цими ударами, або ще гірше не здамося, то ми зможемо досягнути того, що все-таки Трамп перейде на сторону добра, якщо він не буде на ній на той момент. Ми маємо справу з Трампом, а він є саме такий. Він емоція, він непередбачуваний, і він дуже ризикований компонент не тільки в українській політиці, не тільки в американській, а в загальносвітовій.